вже буде Пасха, тож замовляйте м'яско. Менш ніж за тиждень святкуватимемо головне свято весни – Великдень. Для когось це релігійне свято, для інших – зустрічі з друзями, шашлики на природі та солодкі пасочки. І хоч час до свята ще є, і дорослі маленькі дніпряни вже у приготуваннях. Як готуються, що купують та де шукатимуть великодній хліб, розкажуть наші народні експерти. На жаль, цього року не будемо пекти Пасхи, але придбаємо. Ходили до церкви на вербну неділю, освятили вербу. Ну, незважаючи на те, що ми не вдома знаходимося і хотілося б святкувати вдома, але тим паче свято є свято. Вже вчора не пікла пасик. Пробний варіант. Ну як, смачні? Очень, очень рекомендую. Починати вже готуватися. Пекти самі не будемо, але купимо, звісно, яєчками постукаємось, все буде як потрібно, так. Пасхи починаємо збиратися пекти, крашенки робити обов'язково, відпочивати і болівати за нашу ЗСУ, за нашу Україну, за рідну, за хлопців, за наших. І обов'язково повеземо хлопцям пасочки, обов'язково. Передивляємося рецепти на YouTube, щоб кулічі були смачні. Як яйця красити, дивлюся. Ну, готуємося, звичайно, готуємося. Продукти закуповуємо. Заготовила я поки тільки украшення до Пасхи і покраску. А так, в принципі, більше нічого. Яїць куплено, все нормально, так. Да. От ви затарюєтесь продуктами? Ну, а хто? Як і всі наші українці. А будете Пасхи пекти чи будете купляти? До речі, вибачте, ну не вмію, але родичі будуть, звичайно, і їмо тільки їх. Домашні, звичайно. Будемо пекти пасочки, крашенки будемо крашити, потім підемо в церкву. Готуємось трошки заздалегідь, там традиційно продукти на випічку і так далі, але цього року у нас невеличка мандрівка планується, тому цього року ми нічого не випікатимемо і трохи відійдемо від традиції і збиратись родиною. І трішечки проведемо часу разом з моєю найкращою подружкою. Готуємося, як і всі, сходити в храм, постояти службу, куліч. Або спекти, або купити. Ще не вирішили? Так, да, ще не знаємо. Ну, це радісно. Яєчки є, цыплята. Це ви самі робили? Так. Ну, моя дівчина робить це сама. Зробила, і це під музику яку. Це з декор. Пасха. Та ні, все добре. Всім нам мирного неба. І все буде нормально. Та скорішого контрнаступу.